Вітаю, дорогі друзі! Департамент освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації розробив програму «Шкільне молоко». Мета – збалансувати харчування учнів перших-четвертих класів. Кожен з них отримувати 200 мл молока щоранку. Але, як кажуть, не молоком єдиним. Привчити дітей до правильного харчування, коли навколо так багато спокусливої смакоти, дуже непросто. Що ж робити, якщо дитина вередує і не хоче їсти здорову їжу? І чи є така їжа взагалі? Ви дивитеся суспільно-політичне ток-шоу «Акценти», і все, що ви почуєте, дуже важливо. Так що батьки і діти запрошуємо до ефіру. Як кажуть, нотабене, це дуже треба почути. І зараз знайомлю тих, хто завітав до нас у студію. Отже, дорогі друзі, у нас сьогодні гості. Оксана Четверикова, викладач кафедри гігієни та екології Української медичної і стоматологічної академії. Вітаю, пані Оксано, дякую, що завітали. Далі Олександр Катрушов, член громадської спілки Полтавське товариство сільського господарства, завідувач кафедри гігієни та екології стоматологічної академії, доктор медичних наук, професор. І Валентин Федорович Шаповал, член громадської спілки Полтавське товариство сільського господарства, лікар-епідеміолог, заслужений лікар України, кандидат медичних наук і доцент. Якщо наші телеглядачі уважно почули, скажімо, моє привітання, то вони звернули увагу на цю абревіатуру Полтавське товариство сільського господарства. Колись на теренах України дуже поважна, дуже знакова установа. І от ви зараз, двоє чоловіків, серед тих, хто нині, скажімо, відродили, оскільки, я так розумію, у когорті товариства люди знані, толкові, розумні, грамотні, заслужені, зокрема, як і ви. І ми, от Валентине Федоровичу, ми переговорили, що хотіли все-таки, будемо по блоках розмовляти, оскільки все дуже важливо, що стосується здоров'я, харчування наших дітей. Але от почнемо з того, як кажуть, без чого не може бути нації здорової, без врожаю, без поля, без органічного, екологічного, натурального, так? Безумовно. То давайте, скажімо, от ви підводочку зробите, як кажуть журналісти, до нашої розмови. Наскільки важлива ця тема і з чого все починається? Дякую. Шановні телеглядачі, знаєте, я хотів почати з того, що преамбула така. Що таке здоров'я? Як казав Сенека, філософ відомий, здоров'я – це ще не все, але без нього всі речі нічого не варте. Тому, а народна мудрість наша говорить, ви знаєте, без води і ні туди, ні сюди, а без їжі так само. Тому людина, народившись, її зразу починає мами викормляти, а потім вона повинна рости, її треба кормити. Чим? Їжею. А де їжа береться? Це, безумовно, сільське господарство. І знаєте, я хотів почати з філософської фрази відомого філософа Жан-Жака Руссо, який говорив: єдиний засіб утримати державу в стані незалежності від будь-кого – це сільське господарство. Там ще далі є фрази, але він завершив: сільське господарство забезпечить свободу, свободу країни. Тому це дуже важливо. І тому я хотів би, я пишаюсь Полтавщиною, тому що Полтавщина в нашій Україні з розвинене сільське господарство, це дуже важливо. І, але переходжу до теми нашої розмови. Філософія – це добре, але ми живемо в реалі, де ще інше. Да, в реалі життя. Але я хотів сказати, що от іміджем, підкреслюю, нашої держави, є якраз, ви почали нашу розмову, є якраз ПП «Агроекологія», яку заснував герой Союзу праці, герой України Семестр Антонець. Це єдине у своєму роді на планеті Земля господарство, яке розвивається 40 років без утрухмятних мінеральних добрив синтетичних. От. І його відвідали фахівці, науковці, практики з усіх кінців, навіть з Мадагаскару. От. Тому, саме Свердлович, я хотів сказати фразу, дуже важливо. Це для розуміння наших телеглядачів, ми повинні поміняти філософію нашого життя, як воно до харчування. Потім я про це скажу. Чому ж ми не змінюємо? Чому? От біда. От будемо змінювати. А ця передача на цьому направлена. Тому що він, саме Свердлович, вирвався з полону тотальної хімізації, яку свій час запланував Микита Хрущов, Микита Сергійович Хрущов його називають, в 1963 році, коли він сказав, що тотальна хімізація повинна бути. От. Але, безумовно, Семен Свердлович з цього полону вирвався. І тема розмови у нас, щоб таки без хімії, да, це без тема нашої передачі. І тому, знаєте що, як лікар, скажу, от тут всі ми медики, це його героїчний поступок. Як вирватися з тієї ситуації без полону? Не це не робити, тому що тоді також держава, та держава хотіла з землі все вижити. Методом хімізації тотальні. Але саме це вирватися з цього полону. Але з точки зору здоров'я, це головний профілактичний напрямок він створив. Тобто,
не треба потім людей хворіти, споживати неякусну продукцію. Валентин Федорович, але ж півкраїни ще в полоні, півкраїни аграріїв, виробників. Проте я наче скажу на завершення, що треба робити. Що сказав президент США, 26-й президент США про це сказав. Це ми далі поговоримо, звичайно. Наостанок, Валентин Федорович, переб'ю, бо часу у нас все-таки багато, і гості, люди прийшли. Скажіть мені те, що я одвічне багатьох питаю. Ви, який роками знайомі з нашими аграріями, з Антонцем, чому ніде ніхто, звідки така твердолобість, впертість, чому ніхто цього не хоче поширити? Всі це декларують, уже всі перебули в Антонця, тисячі експедицій, і ніде майже нічого не змінюється. Тому що дорого, тому що невигідно. От коротенька така відповідь. Я скажу, як лікар працював в охороні здоров'я майже 60 років. Я пам'ятаю ту хімізацію. Коли ми досліджували грудне молоко у матері, отрутохімікати, рослини, продукти, отрутохімікати. Тобто, а тепер от проблема. Тому на даному етапі сучасний бізнес каже, треба гроші, гроші, гроші. А саме сфера говорить, попереду повинна йти людина, потім гроші. От чому право. Тому, і між іншим, зараз, щоб ви знали, як говорю, як науковець, зараз і практик, зараз щорічно кожна людина в нашій країні з'їдає до 5 кілограм різних хімічних речовин, які нам не потрібні. Тому ми саме труємо. І діти, зокрема. І діти, безумовно, в першу чергу. Тому дуже багато питань цього плану. Зрозумів. Далі думаємо над темою нашої розмови, Валентин Федорович. А зараз поки що я запитую у пані Оксани. Ми починали нашу розмову, все-таки головна тема, скажімо, інформаційне впровадження цієї програми. Молочної, шкільне молоко, яке, я переконаний, буде так чи інакше базувати, стикатися із програмою, як ми зможемо, точніше, в органічному цьому світогляді працювати чи ні. Але якщо ми говоримо про, все-таки, про шкільне молоко, до цього часу, от які у вас є цифри, дані, інформація, до цього часу теж пили і теж споживали, і десь закупляли, які норми, як це має бути, як правильно, чи є якісь порушення в нас, от чим ви можете розказати щодо цього, пані Оксано? Дякую за запитання. Дуже актуальне. Да. Я хотіла б доповнити Валентина Федоровича буквально декілька слів. Що безумовно, що харчування і здоров'я – це поняття, які нерозривно поєднані. І що стосується вашого конкретного запитання, мені б хотілося розпочати з того, що дійсно наша держава прийняла на нашому державному рівні прийняти цілий ряд документів, які регламентують вимоги щодо організації харчування в навчальних закладах. Ну, по-перше, ще з 2004 року діє постанова Кабінету міністрів України, якою затверджені норми харчування для дітей різних типів, починаючи з ясельних груп, дошкільних закладів, ну і для школярів. Для школярів це регламентований набір продуктів харчування, в який входить, до речі, і молоко, і обов'язково це продукт щоденного споживання дитиною. На різних рівнях. Тобто в середньому дитина віком від 3 до 6 років повинна споживати від 350 до 500 мл молока щоденно. Тобто це один із основних продуктів харчування. Що стосується інших директивних документів, то це і порядок організації харчування в дошкільних закладах і навчальних закладах. Це і спільні накази Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти стосовно тих продуктів, які заборонені категорично для харчування дітей в навчальних закладах. Їх перелік дуже великий, і це саме ті продукти, які містять консерванти, барвники, чіпси, сухарики, про які ви говорили з самого початку. Ці продукти категорично заборонені. Але, на жаль, на сьогодні дуже складно сказати, який же стан насправді в школах. Тому що, як ви знаєте, проведена реорганізація Державної санепідслужби України, і на сьогодні є і діє він мораторій про заборону перевірок. І, на жаль, ми не можемо сказати, що от така ситуація на сьогодні. Але є певні можливості у батьків, у членів батьківського комітету, які є членами бракеражних комісій навчальних закладів. Тому, от, користуючись такою нагодою, я хочу звернутися до всіх батьків. Не будьте байдужими. Підіть в навчальні заклади, де виховуються, навчаються ваші діти. І що їм запитати конкретно по нормативах, по продуктах? По нормативах. Вони повинні подивитися. По-перше, це меню, яким харчують дітей щоденно. Це меню повинно не містити епідемію.
епідемічно небезпечних страв. А їм покажуть? Так. Це меню по правилах обов'язково повинно бути висіти для всіх бажаючих з ним ознайомитися. А для якщо, батьків, наприклад, умови зберігання там крупів чи масла, чи вже, олії? Це вже гірше. Але як ті батьки, які входять в батьківський комітет і є членами бракоражної комісії, вони мають таку можливість перевірити дотримання вимог, умов зберігання і приготування страв. Але кожен з батьків може зайти в їдальню і ознайомитися з щоденним меню, яке повинно містити таку інформацію. Це назва страви, вихід страви дуже обов'язково і її енергетична цінність. Тобто це всі складові, які характеризують щоденне меню. Це меню складається на підставі примірних меню, які, в принципі, повинні були б виконувати норми харчування, які затверджені цією постановою Кабінету міністрів. А також і обов'язково ознайомитися з асортиментом шкільних буфетів. Це також дуже важливо, тому що іноді батьки дають гроші дітям на шкільний обід чи сніданок, а діти йдуть швиденько в буфет і їх використовують не за призначенням. До речі, можливо, Валентин Федорович доповнить, там ми проводили цікаве анкетування з цього питання, і в нас є дані, на які діти відповідали, що частина дітей використовує, вона відверто призналася, що ці гроші не за призначенням, а саме на таку продукцію. Ну і користуючись нагодою, все ж таки хочу звернутися до тих підприємців, які організовують харчування, що давайте будемо дбати про здоров'я дітей. І безумовно, що прибутки – це дуже важливо, але якщо передбачено, здоров'я важливіше, і що ваші діти також прийдуть в ці навчальні заклади, да? І не потрібно на цьому заробляти, тому що ці продукти, які заборонені категорично, їх перелік є. Це чіпси, газовані напої, солодкі, тому що зараз великий ріст захворюваності стосовно споживання таких продуктів. Будь ласка, не заробляйте на здоров'ї дітей. Таблиця того, чого не можна, вже всі батьки мали б дітям, як кажуть, як Біблію, як Отче наш, знати. І, пане Олександре, до вас запитання. Скажіть, а якщо, наприклад, не пити молока? От каже дитина, я не хочу, я не люблю, може там алергія. Це може чимось загрожувати? Є такі, хоча, можливо, альтернатива є, там йогурти, чи це так буває? Чим може загрожувати, от коли не приймає організм молока? І таке ж буває. Є такі захворювання, коли не існує в організмі дитини фермента, що здатен перетравлювати молоко. Є замінники, але зараз же мова не про те. Молоко – це донатор тваринного білку. Тваринний білок можна отримати не лише з молока. З молока ми його отримуємо чому? Тому що це легко засвоюємий, швидко перетравлюючий. Ну, буквально після того, як дитина вип'є стакан молока, вже через 15-20 хвилин амінокислоти вже в крові. Це великий плюс. Але ж можна замінити і м'ясо, і рибу, і іншими продуктами тваринного походження. Є вихід. Ну, тут ви бачите, тут батьки, я так думаю, дуже повинні також теж контролювати, та зрештою не як-небудь, а дивитися взагалі. Бо от, на жаль, така біда, коли батькам, це вже не тільки про молоко, легше дати гроші, купи собі там щось в буфеті чи десь по дорозі, аніж там приготувати смачненький, чогось там спекти, чи якусь запіканочку, чи може навіть там дати з собою щось там, можливо, навіть борщ, чи кашу, чи салатик який, щоб вона з'їла. Та й діти іноді такі, знаєте, бо я здивлюсь, та не хочу я це там стояти серед своїх їсти, а це все здоров'я. Так. Ще от у мене запитання, а хто перевіряє якість обробку і зберігання, наприклад, продуктів чи того ж молока в школах, таке є? Хтось повинен, хтось це доглядає, якісь інстанції, яких дуже багато? Це до Оксани Петрівни більше. Так, ну, Оксана Петрівна. Я вам скажу так, що порядком, про який я говорила вам, директивних документів стосовно організації харчування, передбачено, що вся відповідальність за організацію харчування, в тому числі питання, які ви піднімаєте, покладається на керівника і засновника закладу. В кожному закладі повинен бути наказ підписаний, в якому створена комісія, яка несе відповідальність за організацію харчування, так звана бракеражна комісія. От саме в її повноваження входить контроль за дотриманням умов приготування, зберігання, реалізації продуктів харчування. В цю комісію, як правило, включається заступник керівника закладу, відповідальний за організацію харчування, медичний працівник обов'язково, якщо він є в школі. На жаль, це також проблема стосовно медичного обслуговування навчальних закладів, ну і члени батьківського комітету. Тобто визначається
ця бракоражна комісія, і вони саме щоденний контроль покладається на медичного працівника, проводиться бракораж готової продукції щоденний, тобто медичний працівник оглядає, в яких умовах готуються дітям продукти харчування і страви, як вони видаються, які умови їх зберігання і реалізації, і дотримання термінів також. То за молоко я хотів, знаєте, що сказати? Да, будь ласка, Це дуже важливо, знаєте, поштовхом до програми молока не просто стала, якщо якась там, якийсь там день. А справа в тому, що у липні цього року ви були на полях Антонця, була міжнародний семінар «День поля». День поля. І Валерій Головко, голова адміністрації, виступаючи в центрі, міжнародному центрі екології, офіційно сказав, що ми запровадимо програми харчування дітей, соціального захисту і лікарні, особливо кличуть чисту продукцію. Скажу це, але я весь час був на цій семінарній конференції, і навіть в полі Валерій Головко ці питання обговорив із агропромисловим комплексом фахівцями, і я там теж був, говорив ці питання, як це робити. От. І що цікаво, не пройшло так багато часу, і коли значить, у офісі громадської спілки Полтавського сільського господарства, яку очолює саме Сергій Антонець, відбулася круглий стіл, де тема була обговорення «Молоче скотарство», і як харчувати дітей молоком. І тоді вже про це говорили, що вже йде розробка цієї програми. Дуже приємно, що це було. І знаєте, що цікаво було? Така була дискусія от фермерів, от виробників, от аграрів різних напрямків. Вони дуже турбувалися за харчування людей. Дискусія – це дуже добре. От я тільки не розумію, знову повертаючись до теми, щодо утримання молочного, наприклад, стада. Корів менше, а молока в країні більше. О, да, ви правильно говорите. Наприклад, я вам приведу такі цифри. Говорити то одне, така, ні, змінити так, його. Так, дивіться, це ж в державі така ситуація, на жаль. Якщо норма споживання молока людини на рік, ми повинні споживати, кожен з нас, 308 кілограм, 13 рік 340 стало, а в 16 223 падає. На жаль, не було так, що було. Але ми з цього полону також повинні вибирати. Треба це розвиватися, тому фермерство буде розвиватися, я в це хочу вірити. Я вас переб'ю, бо про фермерство далі запитаю. Зараз хочу пана Олександра і пані Оксану. Дивіться, якщо, наприклад, те, що я тільки що сказав, цифри, що корівочок менше, молочка більше, це означає, що ми не можемо, скажімо, стверджувати, що якесь піло, якісь коктейлі просто бадяжать, колодять, і воно йде в промисловість, і воно йде у школи. У вас є такі, принаймні, можливо, факти чи інформація? Десь таке стикалися з таким? Ну, кожен з нас стикається в магазині з продуктом, на якому написано молоковмісний. Принаймні, воно написано красиво. Однозначно. Молоковмісний продукт. Що це означає? Означає те, що це молоко було отримано, мабуть, не в нас. Скоріше всього, це Європа, Голландія, да? І в вигляді порошкового було доставлено, тут було реанімовано і, відповідно, додано. Короче, звичайно, коктейль. Що біологічна цінність такого продукту на порядки нижче, ніж цільного молока. Тому ми завжди ратуємо за те, щоб діти отримували цільне молоко українського виробництва. От у мене сьогодні моя колега, журналістка, запитала, каже, от запитай у гігієністів, фахівців, зранку проснулася дитина, а бабуся і мама там біжить до неї з гарніром, чи з котлеткою, чи там з жареною яєчнею, а дитина каже, я не хочу. Але ж ранкове харчування, сніданок, це дуже важливо, так? А вона от не хоче. Що тоді робити? Як діяти? Молоду маму. Звичайно, можна всім. Я відповім. Це я не відповім, а ви скажіть. Якщо дитина відвідує дошкільні заклади чи навчальні заклади, то взагалі правилами навіть не рекомендовано, щоб дитина харчувалась вдома зранку. Я тому не знав цього. Да, це чітко визначено. Чому? Тому що дитина, можливо, доїсть чи не доїсть, як переб'є собі апетит і вже не буде снідати повноцінно в школі чи в дошкільному закладі. Ну, а потім це зміни режим харчування, який визначений під час перебування дитини. Особливо це стосується дітей дошкільного віку. Ну, от, мабуть, яким би і пропонують цей варіант. Тому, якщо говорити про раціональність харчування, то краще, щоб дитина, ну, якщо вже вона звикла вдома, зранку випиває там чи склянку молока, чи якісь, ну, які там традиції сім'ї, скажімо так. Якщо дитина хоче, то можна їй це запропонувати. Якщо дитина не бажає, то не потрібно дитину насильно заставляти їсти. Тому що все-таки культура харчування також займає немале місце в цілому організації харчування дитини.
І якщо дитина перебуває в навчальних закладах, вона отримує свою необхідну порцію сніданку, обіду і вечері. Ви знаєте, я хотів звернутися до батьків, до наших шанових, і взагалі до телеглядачів. Ми провели наукове проведення дуже багато років. Ми проводили опитування діток наших. Тому, як казав Марк Твен, є правда, є брехня, а є просто статистика. Медики говорили, ну, дані про харчування дитини, освітлення другу, а діти говорили, правду говорили. І ми побачили, згідно цих даних наукових досліджень, що, наприклад, 8% дітей взагалі ніколи не снідують. Або 1-2 на день харчуються 8% дітей. Взагалі це ж ганьба. Або молокопродукти лише 23% споживає. А молоко, шановні телеглядачі, значить, це головний будівельний матеріал для дітей перших четверкла, оцього періоду, коли дитина росте. Це кальцій, інші там мікроелементи, які будує організм дитини. Треба обов'язково, тому не випадково програми ці запроваджуються в Полтавщині, на Полтавщині. Вони в багатьох країн світу запроваджені, давно запроваджені. І тому це дуже добре, що наша влада зголосилася, що відіграв велику роль ПП-агроекології в цьому плані, напрямку, плані ідеології. І це добре, що така програма діяти. Адреса досвіду є давня і знана, і потужна адреса, аби тільки всі підхопили. Буде, по моїм даним, програма буде в жовтні місяць затверджена на 3 роки. Це дуже добре. Ну, це дуже добре. Да. А от я б ще хотів, наприклад, знову до наших спеціалістів. Якби, наприклад, от, з вашої точки зору, треба батькам, науковцям, педагогам сказали, що от нам зараз на часі потрібні, це добре, що буде програма «Молоко», але на що б ще треба особливо звернути, от важливо, увагу тим же школярам, тим же педагогам, батькам? Нам треба ще в чомусь дуже от так кардинально і радикально, скажімо, форсувати зміну в раціоні харчування? А я хотів це спереду сказати. Ви знаєте? Можливо, тут є загальне те, що ми знаємо, не можна їсти там те або чіпси, а з чого треба більше? Наше завдання переконати батьків. Оксана Петрівна доповнить, я скажу, що нам треба перекати суспільство, обласну владу, місцевого самоврядування. Нам треба йти шляхом чистої продукції. Не треба економити на дітях. Тому от за ці тендери. Дешевше купили, а воно неякісне. Це ж неправильно. Хай буде дорожче, але буде якісне. Тому, якщо говорить про агроекологію, інші наші господарі, які розвиваються, дають то молочні іншу продукцію. Є на господарства, які можуть давати якісну продукцію. Тому нам треба давати перше якісну продукцію. Це в першу чергу на дітях не в якому разі не економити. Але знаєте ще погоду. Чому, наприклад, ось ПП агроекологія, я коли там буваю, і не тільки делегація, та ви там хліб будете їсти цілий день. Його нема ніде такого. Чому хліба не печуть для наших діток Полтавщини? Є такий шанс для дітей. Звичайно. Чому молоко? Чому крупи і так інше? Чому? У нас є інші підприємства, от Стасі, наприклад, молоко і так інше. І так далі. Тому треба цим займатися принципово. А батькам, Оксана добре говорила, треба, щоб батьки, громадськість місцева тиснула там, на кого потрібно, і цим питанням займалися. Це, розумієте, от зараз прийшла думка. Зрештою, по великому рахунку, це нонсенс. Ми на Полтавщині, аграрній столиці, хто б там що не казав, приймаємо і затверджуємо програми, пийте, діти, молоко, будете здорові. Так давайте зараз розробляти, діти, їжте кашу, або дітки там ще щось, або кип'ятіть чайок, пийте. Ну, зрештою, це те, що вже має бути у суспільстві як домінанта. Бо зараз ми будемо розробляти, а треба скількись-то там їм яблучок з'їдати. Це те, чим повинні, що діти повинні вживати і діти дорослі кожен день. І це, певно, не має бути добре, якщо є програма. Але коли це кожен день ви їм даєте яблучко чи варення в школу, ну це ж певно добре, це ж нормально. Я так розумію. Ну, я скажу коротко, що є перелік основних продуктів, да, які дитина повинна отримувати. І це м'ясо і м'ясопродукти, риба і рибопродукти, молоко, молокопродукти. Це овочі і фрукти. Це база, це той матеріал, який, з якого будується людина і формується її здоров'я. Матеріал для росту, скажімо так. Для росту, для розвитку, для того, щоб жити повноцінно. І якщо це запроваджується додатково до виконання норм, то це дуже чудово, тому що дійсно є норми, є порядок, є безліч документів, да? Але фактично, от ми буквально вчора з студентами провели такий цікавий експеримент. Ми взяли норми харчування, які розроблені для дітей дошкільного віку і для одноразового набір. І студенти пішли на ринок і в магазин АТБ і виписали середню ціну, мінімальну на цей продукт, на продуктів найнижчої, скажімо, якості, і максимально
максимально. І от ми з ними прорахували, для того, щоб виконати норми харчування для трьохразового харчування для дітей в дошкільних заклад, враховуючи тільки найнижчу вартість ми брали, ну, це враховуючи тільки набір продуктів, тобто, але ж не йде на заробітну плату тих кухарів, да, на енерговитрати та на інші затрати, які йдуть в організації харчування. То ми підрахували, що щоб виконати цю норму, потрібно не менше, ніж 44 гривні. А фактично їх виділяється тільки 23. І якщо додатково держава виділить ще на молоко кошти, тобто, значить, кошти підуть більше на виконання інших основних продуктів. І це дуже добре. І що стосовно шкіл, то от ми прорахували цей одноразовий набір сніданок шкільний. Він повинен коштувати не менше, ніж 14 гривень. Це ще мінімальна, по мінімальній ціні купити ті продукти, які необхідні в першу чергу для так, дитини. Так, мало треба для здоров'я, здавалося б. Ну, але твоє це здоров'я також не виділяється, це менше їх виділяється оце, насправді. Оце біда. Да. Олександро, ж так? Так, біда. Давайте будемо реалістами, що проблема харчування виникла не сьогодні і не вчора. Ця проблема існувала завжди і, мабуть, ще довго буде існувати. Тому що наукові основи раціонального харчування, вони відомі, вони розроблені, вони класичні, все. Залишається маленький нюанс, їх треба виконувати. А отут проблема. Так, звичайно. Це до того, ми щоб дослухалися, і, зокрема, як сказав Валентин Федорович, дослухатися треба і фермерам, і тим, хто займається чи прагне займатися органічною продукцією, зокрема, ось таку коротеньку цифру, що нині Україна 11-те місце за площею сертифікованих земель для органічного сільського господарства, але у наступному році уряд пропонує закласти в держбюджеті рекордну суму на підтримку фермерських господарств. 1 мільярд гривень і заплановано проведення спеціальних земельних аукціонів на право оренди земель під садівництво, виноградарство, хмелярство та вирощування органічної продукції. До чого веду? Щоб ми, щоб і фермери, щоб кожен не втратив оцю нагоду, якнайбільше, певно, нагодувати здоровою, нехімізованою їжею. Правильно. А на цю тему за ферми, дякую, що ви це сказали. Ще 26-й президент США Теодор Рузвельт, це ж коли це було, він сказав, фермер, який знекровлює землю і залишає своїм дітям немічною, є жалюгідною істотою. Тому над землею не треба знущатися, ми, там втрачається гумус, і там нам нема майбутнього. Тому я хотів би порадити нашим фермерам іти шляхом ПП агроекології, значить, і ми переможемо. І наша нація буде самою здоровою у світі. Як я кажу, фарватер є. Ви, головне, дивіться, куди треба йти, і маяк. І запитання, якщо не проти, вперше в акцентах, таке бліц-опитування, добірка знову від моїх колег-журналістів. Наскільки можете, швидесенько і коротешенько. Чи можна купувати пакетовані соки? От запитання. Для дітвори. Оксана Петрівна, будь ласка. Ну, в принципі, якщо продукт потрапляє в мережу, то по ідеї він повинен бути безпечним, да, і мати якісь пройти експертизу, в тому числі і санітарно-епідеміологічно. Але особисто моя думка, то краще це натуральні соки або сухофруктів, узвари, компоти, які приготовлені вдома. Я, наприклад, своїй дитині обмежую кількість споживання. Ну, це добре, тим більше, певно, осінь шепоче. Триває заготівля яблука, груші, сливи, там, я знаю, все, готуйте для своїх дітей. Тим паче, що тут не саме проблема в самому соці, скільки в упаковці. Тому що там використовуються хімічні речовини, які можуть мігрувати в сок і забруднити його. Не сам сок некорисний, а сама упаковка. Кілька людей мене запитало за оцю нашу відому вермішель, ви знаєте, мій, я щоб не рекламувати. Каже, її так багато купують. Я іноді бачу, то там, з супермаркетів чи з базару несуть прямо такими пакетами, кульки повні. Це нормально? Вона нічого не шкодить? Хоч в малих кількостях, хоч у великих. От ваша думка така? Наша думка така, що питання риторичне. Якщо на споживчий ринок України потрапляє харчовий продукт, він зобов'язаний буде безпечним, нешкідливим, сприятливим. Зобов'язаний згідно законодавства. Якщо виробник цього не виконує, то він злочинець. На жаль, на сьогоднішній день тотальну перевірку, така, яка була при нормальному функціонуванні санітарної підслужби, сьогодні немає. Тому відповісти на це питання однозначно ніхто не може. І на це питання хочу додати, ви пам'ятаєте, скільки людей померло від ботулізму в державі. Заходять в супермаркет, купують рибу в'ялену копчену і вмирають. От чому? От тому, що немає порядку в державі цього, мораторій, значить,
діє і так далі. Тому це питання. Шановні колеги, і наостанок у нас є коротесенько, так. Дуже коротесенько. Я хотів сказати, що, вже... шановні телеглядачі, давайте турбуватися за своє здоров'я. Я хотів би сказати словами героя Скороти. Ні про що не турбуватись, ні за чим не турбуватись, значить не жити, а бути мертвим. Адже турбота – це рух душі, а життя – це рух. Тому турбуємося і рухаємося вперед. Ви наших всіх полтавців такими афоризмами, дієвими і розумними. Пані Оксано і пані Олександр, від вас буквально кілька слів. Крилатих і коротких, щоб наші телеглядачі все-таки замислилися про те, як годувати дітей. Я буквально одну хвилину. Менше. 30 секунд, будь ласка. Значить, у 2006 році Семен Спиридович Антонецю було присвоєно почесне звання професора Української медичної стоматологічної академії за напрямком екологія. Це визнання його заслуг в тому плані, що не тільки пропаганда, а і реальні дії в екологічній спрямованості харчування населення ми дуже поважаємо, цінуємо. Так чи інакше ми до цього колись всі зрештою прийдемо. Обов'язково. Пані Оксана, і, я на кінець хочу сказати, як лікар, що безумовно, ці питання, які ми обговорили, дуже важливі, але кожен з батьків, які виховують своїх дітей, ну і як і сам харчується, повинен розуміти, що харчування повинно бути в першу чергу безпечним, тому потрібно турбуватися про якість продукції. Якщо говорити про хімікати, то, на жаль, ці речовини не змінюють властивості самого продукту. І це і є його велика небезпека. Тобто ні по запаху, ні візуально ми не можемо побачити, що ці продукти забруднені. Тому хотілося, щоб більше було продукції, яка не містила цих хімічних речовин і була безпечною в епідемічному відношенні. Шановні друзі, дякую, що завітали. А моє лише звернення одне до всіх батьків, до педагогів. Подбайте про дітей здоровою, смачною і корисною їжею. Я, скажімо так, і мої гості, без перебільшення, ми за диктатуру здорової їжі. Це була програма «Акценти». Всього найкращого, до зустрічі.